Якось особливо хороше почуваєш себе, ступивши на цю землю. І якщо прислухатись, то можна почути пісню багатовікової історії цього краю. І тисячі легенд і переказів про давні події, що відбувалися тут. А весілля справляли у нас на Луганщині. І були там усі вчителі козацькі. Говорили во славу роду і батька, України і матері. Біль та воєвода завзятий, в скількох походах побував, скрізь перемагав, та й в курені його закон всьому голова. Дивись на парубок. Ледве на ноги звівся, так одразу за своєю милою зажурився. Раджу спинитись, визнати поразку і нашу зверхність, бо змушені будете тікати. Ми ні від кого не тікаємо, як і батьки наші не тікали. Це ви в гонитві за славою не помічаєте, як без ліку губите людей. Ви не цінуєте життя своїх бійців. Злочинить один, а страждають тисячі. Поїхали вони степом рідним, разом із товариством козацьким. Та спочатку раду зустрівся Гнат з коханою. Зовсім скоро стане він їй чоловіком вірним.